Так, тест провожу. На споживание энергии. Значит, тут у нас подключено C 22 Г. Зараз зарядки 3,88 вольта. 13 число. 21 на годину 15 хвилин. Перевіримо, підсвітка вимкнена, звук вимкнений, перевіримо, наскільки вистачить. Так, тут у нас СБТ-10А встановлений, зараз 3,61 вольта. І залишаємо без підсвітки, без цього перейду в режим. От усереднення, щоб зверху таймер був. Починаються секунди тут. Тут будуть хвилини, а тут години. От і перевірю вже зранку, наскільки просіли батарейки. Зараз 3,61 вольта, а тут 3,87. І все.